Не всі люди люблять перші страви, але від супчика з сирними галушками мало хто може відмовитись. Для бульйону підійде будь-яке м'ясо, я сьогодні зварила на свинячих реберцях. А для засмажки нарізаю моркву і натираю цибулю. Коли овочі трохи обсмажаться, в зажарку треба додати ложку сметани або трохи вершків. І протушкувати ще пару хвилин. Нарізану на кубики картоплю відправляю в бульйон і варю майже до готовності. А я тим часом готую сирні галушки. І для цього 100 грамів сиру натираю на саму дрібну терку. До сиру додаю 30 грамів м'якого вершкового масла, 50 грамів борошна, одне яйце і сіль за смаком. Для красивого кольору додаю куркуму і замішую тісто. Цього тіста мокрими руками формую галушки. Коли картопля буде майже готова, додаю зажарку. А потім закидаю сирні галушки. Вони варяться дуже швидко. Як тільки всплили, значить готово. Тільки обов'язково помішуйте суп, щоб вони не склеїлись. Залишилось тільки додати свіжої зелені і можна їсти.